2000 доз вакцини від кору до Краматорська передав Департамент охорони здоров'я Донеччини. Відзавтра ними вакцинуватимуть школярів просто у навчальних закладах. Такі заходи у місті приймають через 43 випадки захворювання на кір за останні 6 днів. Кому в першу чергу потрібні щеплення від кору, дізнавалася Надія Задорожня. Зробити щеплення від кору сьогодні жителька Краматорська Любов привела до лікарні двох своїх онуків – Данила та Давида. Рішили привезти, тому що слухи не слухи, я навіть по телевізору побачила в новостях, що у нас в Краматорську з'явилася кору. Довго ми слышали, вона там по Западній Україні, десь в Харківській області була, і ми це не тривожилися. А коли вже в Краматорську з'явилася, то, звісно, стала тривога за дітей, тому що діти в школі, і на вулиці з ребятами бігають, і, звісно, краще предохранитися. Все, от видиш? Все. Не правда, не боюсь. Данилу щеплення від кору медсестра робила бельгійською вакциною. Її тримають у холодильнику. Наразі тут 156 доз. В понеділок ми використовували около 50 доз. На сьогоднішній день обратилось 19 чоловік. Поки що к этому часу. Із них четверо взрослих, які проконтактували з корою. Остальні діти, які не були вакциновані раніше. До цього кабінету за щепленням від кору, каже Анна, у середньому за день зверталися до 10 людей. На цьому тижні бажаючих у два рази більше. Все через 43 випадки захворювання на кір. Из заболевших 8 детей. Пятеро деток лечатся в стационаре, трое получают амбулаторное лечение. Взрослых 35 заболевших, из них 30 находятся в стационаре. Состояние пациентов на сегодня средней тяжести и уже ближе к удовлетворительному. Тяжелых случаев не было, поскольку первые случаи заболевания корью были выявлены в четверг и в пятницу, то нами была организована работа прививочных пунктов в центрах первичной медико-санитарной помощи в субботу и в воскресенье. За эти два дня было привито 147 пацієнтів. І взрослі, і діти. Відзавтра вакцинувати від кору почнуть прямісінько у навчальних закладах Краматорська. Невакцинованих від кору дітей у школах міста, за словами Марини Мозольової, 1743. Наразі у школах сформували списки та зібрали дозволи від батьків на щеплення. На жаль, не всі батьки розуміють ту відповідальність, яку вони несуть, не щеплюючи свою дитину. І на сьогодні ми маємо 354 згоди. Це ті батьки, які згодні, щоб дитині зробили щеплення. І є школи, де така кількість дітей значна, і від завтра почнеться вакцинація саме в закладах освіти. 72 дитини буде прищеплено в 9-й, 10-й – 55, 23 – в 20-й, 25 – 24-й, 100 дітей – в 25-й. Ну, це така найбільша кількість. У Краматорську безкоштовно вакцинують дітей у перші 12 місяців життя. Повторну імунізацію роблять в 6-річному віці. Дорослих вакцинують, якщо вони з групи ризику – це лікарі та вчителі. Минулого тижня для цього було 3,5 тисячі доз вакцини. Учора до амбулаторії міста від Департаменту охорони здоров'я надійшло ще 2 тисячі доз. Ми, в принципі, готовы прививать тех лиц, которые должны прививаться по календарю, это дети. Вот. Ну и также контактных лиц, или которые не знают свой прививочный статус. Так как это живая ослабленная вакцина, нельзя делать лицам с иммунодефицитом, это противопоказание, и нельзя делать беременным. Плюс после вакцинации в течение минимум 2 месяцев беременным тоже не рекомендуется, чтобы не было никаких последствий для плода. Також Олександр Власенко рекомендує звертатися до сімейного лікаря, якщо є симптоми кору. Пацієнт може болезнь передавати, починаючи з 7 по 21 день. Свои болезни. На пятый, на седьмой день по-разному еще раз у всех бывает, появляется сыпь. Поэтому вот когда сыпь, там уже четко понятно, что это корь. Поэтому до этого, если температура высокая, температура там больше там 1-2 дней, тем более там пациент подозревает, что был контакт, прививочный статус не знает, лучше обратиться к врачу. Надія Задорожня, Артем Степанов, Євген Єжов. Новини на ЮА Донбас.